Вітаю, шановні глядачі. Тема дня в прямому ефірі. 12 листопада у Вінниці встановили маячки для навігації незрячих. Про цю сенсорну розробку говоримо сьогодні, як, власне, і про те, якою є міська інфраструктура для потреб людей з порушеннями зору. Говоримо із гостями прямої ефірної студії. Сергій Агеєв, керівник групи розробників, Анна Матвієва, представниця Вінницької територіальної організації УТОС, Віктор Зелінський, голова цієї організації. Мої вітання, шановні гості в нашій студії. Доброго вечора. 55-29-92, номер телефону для ваших запитань. Шановні глядачі, долучайтеся до розмови. Сурдоперекладач Марина Нікітіна. Отже, про сенсорний винахід, звукові маячки, які допомагають пересуватися містом людям з інвалідністю. Дивимося сюжет, який подготувала моя колега Ольга Орел. І далі повертаємося до обговорення цієї теми в студії. Дмитро Шевченко на дотик світ сприймає вже не один десяток років. В звичайних місцях орієнтується легко, втім без допомоги сторонніх, каже, обійтись не завжди вдається. Із 100 прошедших мимо один таки поможе. Ну, на жаль, як я кажу завжди, нас допомагають або жінки, або чоловіки на підпитку. Чоловік трезвий, чого ти стісняється? Сьогодні Дмитро вперше тестує прилад. Знайти потрібні двері вдається не одразу. Коли об'єкт незнайомий, його треба обдивитися. Тобто тростю, ти дивишся довжину ступеньки, потім дивишся пройом. Приблизно вичисляєш, де середина двері, де відкривається, де має бути ручка. Таким чином, якби орієнтуєшся в пространстві. Активується пристрій лише у разі потреби. Приймач, встановлений на тій чи іншій будівлі, реагує при наближенні людини із відповідним маячком. За 20-30 метрів повідомляє, до якої будівлі ви підходите. Коли незряча людина наближається до маяка, автоматично вмикається маяк, людина знаходить двері, чи потрібний йому об'єкт, чи отримує інформацію, наприклад, про маршрут транспортного засобу, розміщення перших дверей для входу. Чи про сигнал світофору. Коли незряча людина виходить з зони дії маяка, він автоматично вимикається. Система управління маяками відключена. Наразі розроблено 3 варіанти системи. Відповідну програму можна безкоштовно встановити на смартфон або придбати один із 2 кишенькових активаторів. У Вінницькій територіальній організації УТОС наразі міркують, де знайти гроші на закупівлю таких засобів для своїх людей. Крім того, ведуться перемовини про їхнє виробництво у Вінниці. Є такі зараз домовленості про те, що коли почнеться серійне виробництво цих приладів і буде на них попит, тому що я думаю, що ця технологія не обмежиться тільки містом Вінницею і областю, я думаю, що вона знайде свою підтримку в усій Україні, то є така домовленість про те, що навіть на нашому підприємстві, на якому працюють незрячі люди, можуть бути складати такі прилади. Зараз у місті таких маячків встановлено не більше 10. За словами незрячих, то вкрай мало. Таких, кажуть, має бути хоча б 3-4 сотні. І вони повинні бути встановлені у місцях загального користування. Від супермаркетів, аптек до зупинок громадського транспорту. Пане Сергію, у мене запитання перше до вас. Ми бачимо, ви з собою взяли в студію ось такий пристрій, який ми щойно побачили в сюжеті, який вже розташовано над входом до одного з адмінприміщень у місті. Почули, що він автоматично реагує за 20-30 метрів, щойно наближається людина до цієї будівлі. От більш детально, якщо можна, але не багато, але конкретно, по суті, як працює ця система, ця розробка? Власне, звуковий маяк – це пристрій, який подає звуковий сигнал, коли на нього наближається незряча людина. І завдяки цьому сигналу можна з'ясувати, де знаходиться певний об'єкт інфраструктури, чи то вхід до будівлі, чи то якийсь інший об'єкт, який потрібен. Головна відмінність цього пристрою, що він працює тільки коли потрібно. Тобто, на відміну від маяків, які існують, наприклад, ми можемо бачити в нашому місті на залізничному вокзалі маяк, який постійно працює. Над дверима, над входом в залізничний вокзал, постійно він подає періодичний звуковий сигнал. Ну, власне, на залізничному вокзалі це не проблема, там завжди шумно. Але якщо поставити, наприклад, такий маяк над якоюсь там аптекою, яка знаходиться у міській зоні, над якимось супермаркетом,
чи над якоюсь установою, де поряд мешкають люди, то постійна видача такого сигналу, вона створює таке шумове навантаження. Тобто це важко сприймається. Ви кажете, тут можна налаштувати тоді, коли потрібно. Що це означає? Що є спеціальні регуляторні власне, функції, за якими можна запрограмувати цей об'єкт? Власне, для того цей маяк був створений саме таким, який активується на вимогу. Для того, щоб його активувати, незряча людина використовує варіант активації або таким невеличким пристроєм. Є і такий варіант цього пристрою. Ці два варіанти, вони еквівалентні, тільки цей пристрій використовує батарейки 3А формату, цей використовує таку маленьку батарейку круглу. От. Або можна... То це потрібно мати незрячій людині із собою? Так, незряча пристрої. Людина, коли виходить із дому, вмикає цей пристрій, кладе його до кишені, і далі система працює повністю автоматично. Коли людина наближається до маяка на відстань близько 20 метрів, 20-30 метрів, маяк автоматично вмикається і подає звуковий сигнал, завдяки якому можна знайти потрібний об'єкт. Коли людина виходить з зони дії маяка, система вимикається автоматично. І знов-таки не створює ніякого шумового навантаження навколишнє середовище. Що телефон в усьому цьому? Яка його функція? Як гаджета? Функція телефону, він може виконувати функцію активатора. Тобто замість такого пристрою можна використовувати програмний додаток на телефоні. На телефон встановлюється відповідний програмний додаток. Десь приблизно половина незрячих людей може користуватися смартфоном. В смартфонах сучасних є функція VoiceOver, коли він з екрану читає, що відбувається на екрані, і дає можливість керувати програмними додатками. Тому можна запустити програмний додаток. І цей програм також після цього покласти телефон до кишені. Програмний додаток автоматично працює в фоновому режимі, і при наближенні до маяків він їх активує. А цей додаток ви також розробили? Так, цей додаток також розроблений нашою групою розробників. Він безкоштовно, можна його завантажити. В мене ще питання. Коли встановлюється на будівлю ось такий пристрій, чи потрібно реєструвати його? Ні, він не потребує реєстрації, бо пристрій використовує такі стандарти бездротового зв'язку, зокрема Bluetooth, які не потребують додаткової реєстрації, які можуть використовуватись назовні. Тому ніякої додаткової реєстрації в плані дозвільних документів для цього не треба. Він використовує низьковольтне живлення 5 вольт, тому і знов-таки проблем з електробезпекою він не має. Дякуємо Сергію за те, що познайомили нас більш детально, як працює відповідна розробка. Пані Анна, скажіть, будь ласка, ви користуєтеся цією розробкою чи мали змогу її протестувати? Поки що ні. Чую і дуже задоволена, що такий пристрій є, буде існувати і існує у Вінниці. Це дуже корисна річ, дуже потрібна, тому що ми незрячі. Часто, особливо молоді, незрячі люди, часто буваємо у місті і пересуваємося у місті самостійно, хоча є і служба супроводу, і є. У нас досить комфортне місто взагалі для незрячих. У нас є тактильна плитка, у нас озвучені зупинки в транспорті. Розкажіть, як ви пересуваєтеся містом? Я пересуваюсь на слух, на дотик. І з тростиною. Класична біла тростина, до речі, про яку не всі знають, що це таке, на жаль, у нас у соціумі. Іноді люди допомагають перейти дорогу. Хвала Богу, у нас існують озвучені світлофори. І хотілося б ще побажати нашому місту кращого освітлення в місцях, де немає світлофорів, тобто зебри, мається на увазі. І ми чуємо одночасно дуже багато звуків, коли ми пересуваємось містом. І це дуже потрібна річ. Скажіть, будь ласка, ви наперед маршрут пропрацьовуєте для себе? Звичайно. Я, по-перше, пам'ятаю, як виглядає місто, тому що я втратила зір 4 роки. Є, звичайно. Угу. Відклались у пам'яті вулиці, дороги, повороти.
Якщо такий пристрій буде, наприклад, над входом в аптеку або в супермаркет, це буде дуже корисно, тому що я не буду прислухатися, де ходять люди і де відчиняються двері автоматично. Я буду чути такий пристрій. І це буде дуже корисно для мене. От ви сказали про те, що іноді люди навіть і допомагають так, пересуватися містом. Рішення міської ради від 27 червня поточного року, з 1 липня в територіальному центрі почала працювати муніципальна служба для осіб з інвалідністю на безоплатній основі. Її послугами з 1 липня до цього часу скористалося 67 громадян. Слухаємо наступний коментар далі. Людина повинна за 24 години подзвонити, замовити ту послугу, яку вона потребує. У нас надається тільки послуга супроводження. Як виняток, послуга може замовлятися і в день отримання послуги, але за умови наявності вільного соціального робітника. Переважне право мають особи, які замовляють супровід до медичної установи. Взагалі супровід надається у нас в різні установи, в супермаркети, в медичні установи, аптеки, будинки побуту, громадські організації, залізничні вокзали, східні установи та бібліотеки. Пані Анно, я ще хочу запитати у вас з приводу ось цієї новоствореної з 1 липня служби, муніципальної служби супроводу. Чи ви користувалися її послугами і що можете сказати, наскільки потрібна сьогодні обласному центру така структура? Така структура дуже потрібна, тому що є незрячі, які одинокі і, наприклад, вони не сімейні. І є пари, наприклад, незрячі, де чоловік і дружина не бачать. Сприймають світ на дотик і на слух. Тому служба супроводу потрібна, корисна і раджу людям нею користуватися. Тому що незрячих не стає менше, а в зв'язку з подіями в Україні їх стає лише більше, на жаль. Пане Віктору, до речі, про кількість незрячих людей. Скажіть, будь ласка, яка кількість сьогодні зареєстрована в товаристві, яке ви очолюєте, в УТОС? Доброго вечора ще раз. Хочу сказати про те, що УТОС – це загальноукраїнська громадська організація, яка була створена 1933 року. І от саме завтра на рівні міста ми відмічаємо 85-річчя створення нашої організації. Відмічаємо в обласній філармонії, в Плеяді. Запрошуємо всіх бажаючих на наше міроприємство, яке розпочнеться з 11-ї години. На сьогоднішній день в Українському товаристві сліпих по Україні зареєстровано близько 34 тисяч чоловік. Але в області? В Україні. В області зараз налічується трошки більше тисячі чоловік, членів організації УТОС. Пане Вікторе, чи можна сказати, що от та кількість зареєстрованих осіб, те, що ви кажете, тисяча, майже тисяча осіб, це є всі особи з інвалідністю, незрячі особи, далеко які ні. В області? Далеко ні. Справа тобто, в тому, не реєструються? Справа в тому, що Українське товариство сліпих – це громадська організація, членство в якій є добровільним. І дуже багато людей, можливо, і не знають про існування такої організації, але є такі випадки, що люди просто не бажають вступати в члени організації, і ми їх до того не можемо примусити, тому що це все є дуже добровільно. Тому не можна казати так, що наша організація охоплює всіх людей, які мають вади по зору, але все те, що намагається робити наша організація, зокрема і в місті Вінниці, і в області, звичайно, воно ж направлене не тільки для членів нашої організації, а для всіх тих, хто має проблеми зору. А що ви намагаєтеся зробити? Ви кажете про те, що ви робите. От, зокрема, хотілося почути діяльність керівництва і представників організації, от, зокрема, щодо підготовки незрячих осіб для того, аби вони могли безпечно орієнтуватися і пересуватися містом. Є якісь, можливо, спеціальні курси, спеціальні навчання, де таких осіб відповідно навчають цьому? І спеціальні курси, є спеціальні заклади, які створені, правда, не при нашій організації, а швидше при фонді інвалідів, є, де наші люди можуть здобути навіть певну освіту і так само пройти курс по орієнтуванню і так далі.
Що стосується нашої організації, то наша організація завжди ставить питання, зокрема в місті Вінниці, завжди ставить питання стосовно покращення орієнтаційної і взагалі соціальної політики щодо людей з інвалідністю по зору. Зокрема, та тема, з якої ми сьогодні з вами починали, та тема також розпочиналася на початку цього року щодо звукових маячків. Коли до нашої організації звернувся департамент адміністративних послуг, ми їм дуже вдячні за те, що вони звернули увагу на те, як можна покращити оці звукові маячки, оце озвучення, орієнтування для незрячих людей. І саме разом з Сергієм Ернестовичем ми розпочали дуже плідну роботу. Ми їм дуже вдячні за те, що будь-яка розробка не проходила без консультацій з нами, тому що вони знали, що вони роблять ці маячки для наших людей, тому треба було консультуватися з нами і з такими людьми, які будуть ними користуватися. Про встановлення звукових маячків для незрячих людей говоримо ми сьогодні в темі дня. Це наша тема. Будь ласка, долучайтеся до розмови 55-29-92. Якщо є у вас запитання, шановні глядачі, дзвоніть в студію. Пане Сергію, запитання до вас щодо вартості таких пристроїв. Від чого вона залежить, комплектуючи? Ну, звичайно, що пристрої використовують значну частину імпортних комплектуючих, тому вартість пристроя фіксована тільки якийсь певний момент часу, і при зміні, наприклад, курсу долара вона може трохи змінитись. От. І також залежить від об'єму партії, яка закупається. Тобто, якщо закупається пристрій великою партією, більше 1000 штук, більше 100 штук, то ціна близько 1450 гривень. От. Якщо це поодинокі, да, в межах 1500. Якщо це як закупка декількох штук, то це 1700 гривень десь. В межах 1700-1800. Пане Вікторе, почули, 1500 стартова, так би мовити, ціна. Скільки потрібно таких маячків, що товариство, яким чином намагається знайти фінансування, можливо, для того, аби забезпечити будівлі міста і області такими пристроями? Треба почати говорити про те, що запровадження цієї технології, воно тільки є в нас на початку. Та ми почали розробку її і почали з нею працювати тільки в лютому місяці. Тобто це ще невеликий час, і на сьогоднішній день у нас у місті поставлено таких маячків зовсім мало. Зрозуміла річ, що перед міською владою, перед органами місцевого самоврядування ми ставили питання про те, що в першу чергу такі маячки мають бути встановлені на об'єктах публічного і соціального користування. Тобто це і прозорі офіси, це відділення поліклінік, це відділення зв'язку і так далі. Тобто ви зверталися з такою пропозицією? Так, ми з такою зверталися. Більше того, ми зверталися про те, що щоб в нас у місті був озвучений громадський транспорт, коли він під'їжджає, щоб було озвучено, який їде маршрут для незрячих людей, це дуже важливо. Є можливість цього пристрою навіть на громадський транспорт? Наші колеги кажуть, що можливість така є. Ну, відповідь від нашої міської влади практично завжди позитивна, за що ми її цінуємо, дійсно. Тому що вони ніколи не кажуть, не відмовляють, завжди підтримують. Ну, зрозуміла річ, що в мірах можливого, тому що одразу все озвучити, зрозуміло, що неможливо, це теж великі кошти. Але порозуміння є, і ми за це дуже вдячні. Наступна інфографіка, будь ласка, номер 3, сайт Вінницької міської ради, це програми розвитку Вінниці до 2020 року. Є програма, назва її «Сильна громада, яка дбає про кожного». От першочергові заходи цієї програми – продовження облаштування пандусів на вулицях міста та у різних громадських установах, їхня адаптація до потреб людей з інвалідністю, введення рішення міської ради обов'язкової норми, яка передбачала плануванні проєктів благоустрою, оновлення громадського транспорту, реконструкцію світлофорних об'єктів і інші інфраструктурні проєкти, тобто враховувати потреби людей з інвалідністю. Пані Анно, у мене до вас питання. Ви вже сказали про те, що місто змінилося для потреб людей з інвалідністю. Яким чином воно змінилося? Що ви можете назвати в цих змінах? Ну, по-перше, це тактильна плитка. Тактильна плитка, яку ми зустрічаємо на трамвайних, тролейбусних зупинках. По-друге, це світлофори. Майже всі світлофори у місті озвучені.
По-третє, транспорт, звичайно, теж чітко все всередині озвучено. Єдине, що ось завдяки такому пристрою ми зможемо, стоячи на зупинці, почути, який маршрут трамваю під'їхав в даний час. І почути, до яких дверей потрібно підійти. Тобто, де знаходяться двері, де знайти кнопку на трамваї, щоб потрапити у транспорт. Тобто основна складова – це транспортна складова, тобто користування транспортним, так, це, транспортом, це зупинки громадського транспорту, звичайно. Так? Я, наприклад, буваю, подорожую, буваю по Україні, і я можу порівняти з містом Львів, Київ, Одеса. Тобто, які аналогії? Аналогії такі, що, наприклад, в Києві ми чуємо метро. Ми завжди йдемо на звук, який маячок ми чуємо при вході в метро. Так. Звичайно, там працює дуже добре і чітко працівники метро. Вони допомагають супроводжувати і робити пересадки, якщо потрібно. У Львові, в Одесі теж помітили тактильну плитку і озвучувальні світлофори, але є проблеми з озвучуванням транспорту, наприклад. Пані Анно, ви кажете про те, що ви прокладаєте собі маршрут наперед і вже знаєте місто, між тим є нові місця для вас. Так. Яким чином, скажіть, будь ласка, чи забезпечені і загалом як забезпечені будівлі, зокрема адмінбудівлі, табличками із спеціальним шрифтом Брайля? Чи їх вистачає, чи не вистачає в місті? Їх не вистачає, дуже часто їх взагалі немає. Це по-перше. По-друге, я вам хочу сказати, що не всі незрячі знають шрифт Брайля, тому що якщо вони навчались у спеціальних школах, то вони мають такі знання. Якщо людина бачила і втратила повністю зір, наприклад, як я у віці там вже 28 років, то людина робить вибір або йти вивчати Брайль, або сприймати все на слух, аудіо, тифлокоментар. І з вашого дозволу, стосовно табличок Брайля, також на консультаціях з представниками міської влади також піднімалося це питання, чи потрібно збільшувати кількість табличок Брайля, там, скажімо, на кабінетах у наших адміністративних установах і інше. Ну, я, можливо, висловлю думку дуже багатьох членів нашої організації, можливо, не всіх, але дуже багатьох. І ця думка буде дуже скептичною, тому що розміщувати таблички Брайля на кабінетах, і людина, яка приходить і має попасти в той чи інший кабінет, ну, важко собі трошки уявити, що вона от стане, буде шукати ту табличку і по ній читати, куди, який це там є кабінет. Її просто збоку навіть не зрозуміють. Тому якби ця ідея, вона не знайшла підтримки в середовищі нашого товариства стосовно з табличками Брайля. І те, про що ми спілкуємося, власне, про пристосування міської інфраструктури і адаптація для потреб незрячих осіб, ми послухаємо наразі ще один коментар і повертаємося до обговорення в студії. Будь ласка. На сьогоднішній день з 90-70 об'єктів звукової сигналізації обладнано 68. Тобто десь 80% світлофорних об'єктів обладнано звуковою сигналізацією при включенні, скажімо, зеленого сигналу для пішоходів. Це вже звуковий сигнал для людей, які мають поганий зір. Постійно проводиться робота в цьому напрямку. В поточному році ще 4 об'єкти було озвучено і один світлофорний об'єкт відремонтовано. В місцях можливого переходу людей з обмеженим зором і де немає тактильної плитки, по краям зверху по бордюру наноситься жовта смуга, яка сприймається більш ефективно. Шановні гості, у нас 2 хвилини до завершення ефіру. Будемо резюмувати. Отже, я хотів би ще почути, що, на вашу думку, які ще проблеми в місті існують для осіб, які мають порушення зору, які незрячі люди. Що ще потрібно вирішити, які проблеми в місті і в області? Можна я з власного досвіду? Я пересуваюся містом, іноді з дочкою, іноді супроводжуючим, а іноді сама. І дякуючи тому, що я добре пам'ятаю місто,
Я роблю деякі собі такі, знаєте, помітки-замітки. Єдине, що мене дуже спантеличує, це коли робляться усілякі, називаємо їх так, штуки, для того, щоб автомобіль не паркували в зоні, де ходять пішоходи, де тротуар. Тобто це хаотична клумби... парковка, ви маєте на увазі? Так, звичайно. Угу. І місто бореться з цим. Ставить різні такі напівсфери, да. Так, стовпчики. Дуже хотілося, щоб все було більш зручно, тому що в центрі, наприклад, ми зустрічали жовті такі округлі напівсфери. Обмежувачі такі, вони дуже, їх було багато, цілий каскад. І ви знаєте, коли снігом замітає, то можна їх не те, що не помітити, а можна навіть впасти. Травмуватися, так? Так, звичайно. Пане Сергію, пане Віктору, буквально по 20 секунд ваші репліки. Я думаю, що впровадження сучасних технологій це також може покращити міську інфраструктуру, там, зокрема впровадження систем аналогічних чи от цієї системи подачі звукового сигналу. Угу. У переддень нашого свята не хотілося б дуже говорити про проблеми, і я хочу сказати, що вони є. Їх є багато, зрозуміла річ, що їх намагаються вирішувати, і завдяки нашій плідній співпраці з міською і з обласною радою, я думаю, що ми поступово їх будемо вирішувати. Віктор Зелінський, голова громадської організації, Вінницька територіальна організація УТОСАНА, Матвієва, представниця цієї організації, та Сергій Агеєв, керівник групи розробників, які наразі впроваджують в місті, встановлюють звукові маячки для незрячих осіб. З вами була тема дня. Залишайтеся на Суспільному і до наступних зустрічей в ефірі.